Сьогодні в день. Вітаємо радіослухачів Першого каналу Українського радіо і телеглядачів UA1. Ми продовжимо наш спільний проект, який називається «Радіо День». І саме зараз представляємо вам гостю, яка вже у студії. Це Світлана Бовкун. І Світланою Бовкун, доброго дня. Доброго дня, доброго дня, Галина. Ми познайомилися нещодавно на одному дуже цікавому заході. Відкривався бутік чи салон, чи не знаю, як це назвати, галерея, де із старих речей фактично було створено каску. І там ми поговорили з Світланою, і я зрозуміла, що Світлана розуміє, як це відбувається. Коли нічого не викидається, коли до всього прикладається якась ідея, творча якась ініціатива, золоті руки, зрештою. І таким чином суспільство отримує новий продукт, новий якісний, можливо, нове якісне уявлення про те, що таке естетика нашого життя. І в цьому всьому сконцентрована ідея мейкерського руху. Мейкерський рух, як явище, як всесвітній фестиваль, просуває і в нашому суспільстві. Світлана Бовкун, вітаю в нашій студії. Вітаю, дякую за дуже точний опис. Найцікавіше те, що дійсно ідея повторного використання, лагодження речей, а не їх викидання, вона набула популярності завдяки новим технологіям. Не старим технологіям, а саме з появою у людей, ну дійсно, я думаю, всі погодяться, у людей зараз ресурсів інколи занадто багато. Ми забули, пропустили момент, я не знаю, можливо, в який момент у людини з'явилося занадто багато речей. От хто відповість на це питання? А давайте я спробую відповісти, як я собі уявляю. Я собі уявляю, що наша тотальна радянська бідність, наш сірий побут, коли він раптом відкрив для себе різноманітність побуту закордонного, різноманітність можливостей, які відкриває перед нами сучасне виробництво, зокрема такі речі, як одноразовий посуд, одноразові якісь прилади, які не треба ремонтувати, по всьому місту шукати майстерень, гарантії і так далі. Ми подумали, ох ти, оце ж ми тепер, як і люди, заживемо, це ж ми тепер будемо купатися в цьому всьому багатстві, розкоші, зручності. А потім для нас оця вся величезна кількість речей, використаних, невикористаних, в майбутньому використаних, вони обертаються суцільним трешем, сміттям, і не дають нам дихати, засмічують нашу планету. Це один аспект мейкерського руху. Я так правильно розумію? Абсолютно, абсолютно правильно. І не дивно, що з'явився він, народився не в пострадянському суспільстві, де, в принципі, мейкерів, інженерів, людей з золотими руками, їх було вимушено багато, бо якщо ви полагодите свій холодильник, то ви іншого просто не будете мати. Ну, холодильники людям служили по 50 років. Це свята правда. І цікаво, що рух оцей отримав нове дихання, нове життя. Так колись було і в США. Ці люди були колись де завгодно. В найрозвинутішому куточку суспільства були колись часи, коли все лагодили. І цікаво, що саме вже в 21 столітті це стало знову трендом. Після того, як та сама Америка пережила бум консюмеризму, бум всі екологічні і економічні там і зльоти, і падіння. Зараз це новий тренд, це справді, це модно, це підкреслює ваш статус в суспільстві, тобто це ознака людини вже свідомою, і яка певного рівня піклується досягла. Про майбутнє. Абсолютно, абсолютно правильно, вона піклується про планету, вона сортує сміття зазвичай, вона не купує зайвих речей. Це, напевно, одна з таких важливих складових. Тобто потрібно важлива спочатку мотивація. Трошечки... Важлива мотивація. Десь економія є, так? На якомусь родинному рівні, на рівні бюджету сімейного. Абсолютно точно, але кажуть, що от був такий експеримент. Компанія O-Power, яка допомагає економити електрику, вона провела експеримент, вони проводили опитування, що людей змушує економити електрику. І вони одним людям казали, що от ви зможете зекономити. Іншим людям сказали, ви не будете забруднювати планету. Іншим, третій групі, вони сказали, ви знаєте, а ваші сусіди вже зекономили там
100 доларів на цьому. Угу. І як ви гадаєте, яка група найактивніше включилася в економію електро? Яка? Остання. Третя. Та група, яка вже отримала підтвердження, і це соціальне, ну таке, соціальне підтвердження, тому що їх дії правильні. Тобто це має бути на рівні, ну це суспільство просто має прийти на цей, до цього рівня і зрозуміти, що це вже, ну, не забаганка і не дивацтво. Що це вже абсолютна чітка умова проживання так. нашого часу, і це наша турбота про майбутнє загалом, як би це пафосно не звучало. Правильно, це нова норма. Світлано, але ви ще до цього додали креативну рису у своїх проєктах, і уже ті, хто із старих речей намагається щось відремонтувати, навпаки, створюють речі нові. Залучивши до цього процесу художників, майстрів. І нові технології. І нові технології, так. І, тобто люди уже, от один приклад. Одна моя знайома, молода художниця, ілюстраторка, дизайнер, вона знайшла себе в тому, що робить чудові дизайнерські прикраси, оригінальні, неповторні і взагалі притаманні тільки їй, із звичайної гуми і із магніта, який допомагає їх цю гуму з'єднувати. Боже мій, я випадково... Вона мене наштовхнула на думку. Випадково одягаю. Ми не називаємо цю марку, ми не скажемо ім'я художниці. Але подивіться, як гарно це виглядає. Людина просто зрозуміла, що із звичайної чорної гуми можна робити стильні прикраси. Так, Світлана так, це з, я знаю, що це з Жигулів. І підшипники, трубочка саме автомобільна. Прошу, вторинне використання сировини із Жигулів, із цього шини, так, із шини, так, щось, я точно боюся сказати неправду, але так, це вторинне використання, але не просто вторинне використання. Бо якщо ми згадаємо збір макулатури в нашому радянському дитинстві, бо це мало кого надихне на щось. Тобто в Maker Fair, і от фестиваль, яким ми займаємося, ми надаємо цьому руху такого атмосфери фану, натхнення, творчості. Насправді фестивалю, фестивалю, це свято, яке дозволяє дізнатися щось нове, зробити, переробити. Це про спосіб життя. От ми всі мріємо, ми оптимісти, ми сподіваємося, що це всесвітній тренд, що на зміну консюмеризму прийде оця цінність створення. І що це буде класно, це буде не через бідність, не через потребу, а просто через те, що так людям... Ну, так диктує їм їхня теперішня філософія. Абсолютно правильно. Це просто якість життя, це кожен день, коли, я думаю, кожна людина, яка має якесь хобі, чи то вишивка, чи то просто там шкарпетки в'язані, чи приготування майстерня. Їжі. Приготування їжі, це теж мейкерство, вирощування рослин. Колись це була потреба, щоб вижити. Зараз скільки людей отримує задоволення фізичне від роботи з землею, від роботи з рослинами. І це просто є така думка, засновник мейкерського руху в новому форматі, його звати Дейл Догерті, він прекрасний, він видавець журналу Make, власне, схожий на Юний технік, чи в такому форматі, як щось створити. Він аналізував цей тренд, і він згадав, він порівняв цей рух з появою колись, якщо мало хто знає, що фітнес-клуби з'явилися не так давно. Їм близько 90-х? Трошки раніше, 80-х. В США трошки раніше, так, але взагалі тренд цей з'явився нещодавно, через що він з'явився? Тому що у людей, які живуть в сучасних містах, вони мало рухаються. Тобто їм, у них немає потреби рухатись, щоб жити, ну, щоб купити продукти, вони на машині, вони в офісі, вони вдома. Але фізична потреба у людини нікуди не ділася, не поділася. Рух – це наша фізична потреба. Якщо ми рухаємося більше, ми краще себе почуваємо. І Дейл Догерті висловив таку думку, спостерігаючи за нашими хобі, за тим, від чого ми отримуємо справжнє задоволення. От fulfillment – таке англійське класне слово. Наповнення. Так. Що коли ми щось створюємо, і він стверджує, що це теж потреба людська – створювати. І це... Ну, дивіться, це інстинкт дитячий. Діти, так? Вони ж люблять ліпити, розрізати папір, аплікації, вишивати, так, пісок, глина. Це все діти обожнюють. Це означає, що цей інстинкт, по суті, наш, так, ми десь втрачаємо на якомусь певному етапі, коли дорослішаємо, і не всі стають мейкерами. Дехто переходить більш
таку прагматичну площину. А ті, хто залишає в собі оце креативне начало, при народженні нам дароване, той стає справді тим, хто змінює філософію людства і змінює світ навколо себе. Я б ще сказала, що ця людина стає щасливішою. Якщо ви спостерігали за митцями, які створюють щось руками, це просто такі більш задоволені життям люди зазвичай. І це дуже відчувається, дуже багато зараз мейкерства в світі з'являється в освітніх процесах. Є, тут це доведено вже, доведений факт, що коли дитина вивчає все, що завгодно, то там побачити краще, ніж почути, чи записати власноруч. Але спробувати і прожити щось геометричне, чи навіть доторкнутися. Причому це не стосується лише математики. Вже багато хто чув ці приклади, коли дробить дитина, не уявляє собі, а справді розрізає там цей апельсин чи пиріг на ці частини і розуміє, дійсно, половина, їх дві, одна, друга, там третя. Це такий простий приклад, а насправді доведені вже є дослідження, що навіть коли дитина вчить історію, що коли вона щось зробила, модель битви, чи намалювала, спробувала відтворити щось руками, це запам'ятовується, це особливість нашого мозку, нашого сприйняття. Це теж залишається з нами на багато років. Це дуже цікавий факт, це варто використовувати в освіті, не лише для дітей. Світлано, ви зробили уже такі фестивалі Maker Faire, як ви називаєте, так? Не тільки в Києві, це вже було у Львові, в Одесі. І ось, знаєте, мене особливо підкупила ваша фраза в соціальних мережах після цього резонансного ДТП, яке сталося в Харкові. Світлана написала на своїй сторінці: «Люди, це страшно, те, що сталося в Харкові, це дуже трагічно, але там є дуже багато гарних людей, які вміють щось робити своїми руками. І куди я тепер поїду, аби довести вам, що Харків – це місто хороших людей». Світлана туди вирушить буквально найближчим часом. Так, 4 листопада. В яких ще містах ви активізуєте оцей мейкерський рух? Хотілося б насправді залучити і маленькі міста, оскільки в маленьких містах в цьому ще більша потреба, тому що там у людей менше можливостей, а мейкерський рух – це інколи це не лише розвага, це може бути перший крок до підприємництва. Мейкери зараз, в принципі, з появою особливо там 3D-друку, зараз кажуть, що відбулося. Створити прототип якогось справді пристрою, який може змінити життя мільйонів, це вже не складно. Ти не маєш працювати в великій корпорації. Ти можеш сидіти в українському селі, якщо ти... У тебе є інтернет, ти цікавишся. Якщо ти оснащений інтернетом, зв'язком. Якщо ти можеш зробити цю модель, якщо у тебе є, як кажуть американці, мейкерський майндсет, тобто світогляд, підхід. До речі, чому ми зараз кажемо мейкерський рух? Це пов'язано із світовим трендом? Ми не можемо еквівалент в українській мові знайти? Я багато разів спробувала, але поки що я відмовилася від цих спроб. Так, мене інколи поправляють, я відкрита завжди до обговорення. У нас, напевно, що просто так простіше, тому що більше людей мене розуміють. Тому що майстри, не лише майстри, ще інженери, не лише інженери, ще митці. І ще оці люди, там є таке слово «мастак», кажуть українською, але у мастака теж є. Можна, я не проти використання, я взагалі за українську мову, але зараз ми зупинилися на світовому цьому тренді. Так, ми справді частина цієї великої мапи міжнародної, і для нас це важливо, тому що ми таким чином ми не намагаємося щось копіювати. Ми просто вивчаємо практики. Ми прекрасно знаємо, що от у всіх цих містах справді вони всі дуже різні. У Львові Maker Faire, наприклад, вони дуже творчі, там багато митців справжні, вони красиві, вони цікаві. У Харкові дуже багато інженерів, це історично так склалося. Я хотіла сказати, яка сфера, де представлена найактивніше? Львів, ви кажете, саме митці. Харкові інженери, айтішники, напевно, так? Так, дуже цікава Одеса. А що в Одесі? В Одесі сильна школа судобудівництва і моделювання. І що ж вони роблять своїми руками? Вони роблять так. Ми намагаємося, знаєте, що ще робити на наших фестивалях? Ми намагаємося провести людей оцим шляхом від модельки до справжнього
корабля. Тобто розказати, ми робимо ще лекції, такі розмови дружні, де запрошуємо людей, які вже на вищому у цьому щаблі, мейкер, ну це вже не мейкерство, це вже просто це. Вони стають менеджерами, бізнес, так? Космічні технології, це все що завгодно. Там вже Ілон Маск стоїть і запускає свої шатли. Супутники. Так, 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 так. Ну, насправді, це от коли інколи, коли ти дивишся на історію створення супутника, можна здивуватися, який не такий і величезний шлях був. Тобто спочатку потрібно було все одно зробити цю просту модельку. Ну, там, хлопчиком чи комусь. Ну, і чим більше людей спробують зробити цю просту модельку, тим більше шансів, що вони дійдуть до якоїсь серйозної моделі. Або не дійдуть. Сказали основоположну річ, хлопчик чи дівчинка, чи так, дівчинка, дитина, звісно, мають зробити модель. Чи співпрацюєте ви з освітніми закладами, чи хоча б із закладами позашкільної роботи, колись гуртки були, знаєте, всілякі? Ми дуже активно співпрацюємо. Я, порівнюючи наші українські, коли у нас американці питають, яка у вас особливість українських мейкерфейрів, я завжди кажу, що у нас зараз освітяни дуже активні. Ви знаєте, що у нас зараз там і освітні реформи, і вчителі, в принципі, вчителі, які свідомі, вони шукають можливість, можливості нові, вони дуже активні, я їм дуже вдячна. Це моя, мої улюблені моменти, коли мені телефонують учителі, кажуть, а можна ми покажемо, ми зробили з учнями оце. Це моя просто внутрішня перемога, тому це що... Це практично якийсь розсадник мейкерів, так? Так, абсолютно правильно. І у нас, насправді, дійсно, в освітніх структурах зараз ну, на них велика відповідальність, тому що зараз кажуть багато про стартапи, наприклад. Всі, хто стартапери, там справді успішні і неуспішні, вони всі, коли їздять там в Сан-Франциско чи куди завгодно, в Токіо, в Сингапур, вони всі помічають таку річ, що в суспільстві, де багато оцих стартапів нового підприємництва, у них зі школи закладений оцей дух. Дух самопрезентація, пошуку. Дух пошуку, немає страху помилок, що найважливіше, напевно. Тобто закладено право на помилку. Це дуже важливо, це те, напевно, що за радянських часів у нас так сильно вбивалося, що дійсно багато людей, вони просто йдуть кудись працювати на завод чи в офіс великий, тому що вони просто бояться щось спробувати. Ну, ви згадайте радянську фразу «ініціатива наказуєма». Наказуємо, так? Воно вже отут в хребет в'їлося багатьом поколінням. Люди вирішили так от всередину всі сидіти, не висовуватися і нічого не робити. А тут раптом кажуть «роби». Роби. І от в цьому, і це все-таки закладається в школі, ну, в родині, звичайно, в першу чергу, але і школа дуже велике... Великий вплив і значення має на кожну дитину, я думаю, всі батьки погодяться. І отут от теж може, тут теж можливі зміни, і ми дійсно співпрацюємо, ми дуже вдячні, ми навіть там з інститутами і з міністерством нам за можливістю допомагає інформаційно. Яке допомагає міністерство? Освіти. Міністерство освіти. Так, міністерство освіти. Інститут модернізації змісту освіти, конкретно у них є комітет, які дуже ми приємно вражені були, коли у нас був діалог, і я знаю, чи у мене теж є певні стереотипи про роботу з державними органами, як у всіх людей. Я так з тяжким серцем йшла на зустріч, думаю, зараз щось будуть просити, чи щось будуть. І виявилося, я зустріла людей, які дійсно намагаються допомагати вчителям, і ми зробили вже багато вебінарів, ми розказуємо, ми даємо можливість, є такий формат, школа може зробити свій власний мейкерфейр в школі. Цією можливістю вже скористалося у нас перша школа, я думаю, що їх буде більше. Вони, у них такий додатковий бонус, що вони можуть зареєструватися і бути на цій великій карті. Це не буде ніби дрібниця, але це приємно дітям завжди. Вони можуть показати, що дивіться, вони відчувають себе конструкторами, так, творцями, художниками, митцями, ким завгодно. Так. Якщо оцінювати світовий мейкерський рух і український, як маленька складова, яку частку ми вже займаємо, на яку частку претендуємо, як ми це активно розвиваємо? Таке складно оцінити якщо в ви можете. Цифрах, але я точно знаю, ну, у нас, перший пункт, у нас
не менше, а інколи і більше талановиті і розумні люди і спеціалісти. Це головне тільки вивільнити цю творчу енергію. Вивільнити енергію, не боятися і мати глобальний погляд – це важливо. Важливо читати англійською, важливо бути… Це дуже важливо, ми багато говоримо, на жаль, це дуже складно з нашими науковцями, вже літніми людьми, от їм найскладніше, напевно. Тому що серед них є дійсно геніальні винахідники. Але вони не читають англійською. Вони не читають англійською, вони інколи вже нікому не вірять, на жаль, ну це вже вік. Це... Ми намагаємося будувати цей діалог, там, добре, коли є, там, наприклад, Каденюк, Леонід, він відкрита дуже людина, і він несе, і він вірить, і він, ну, от може поділитися. Деякі вчені, які дійсно зробили світового масштабу винаходи в фізиці, в якихось матеріалах, які зараз, ну, зараз відбуваються революції, зараз мейкери можуть, ну, дійсно, там такий приклад 3D-друк, да, технологія, яка дозволяє друкувати те, що до сьогодні треба було замовляти на великому заводі, якось там щось зламалося. Все це можна зробити. Можна зробити. І це може зробити, в принципі, маленька майстерня. Людина, яка вміє моделювати, яка має можливість просто уявити собі спочатку, потім, там, наприклад, зробити цю 3D-модель. Тобто інколи теж талановитій людині потрібно трошки поцікавитися технологіями, щоб зробити, щоб підсилитися. Угу. Тут... Широкий світогляд і вміння цікавитись новими речами – це те, що, ну, потрібно, те, що ми намагаємося прививати. Те, що нас впускає у цей світовий контекст, так, світовий так, мейкерський рух. Абсолютно правильно. І ще велика, величезна така річ, дуже важлива. Це така, знаєте, віра і оптимізм. За моїм спостереженням, чому я дуже люблю Maker Faire, як подію. Це таке дійсно свято людських можливостей. Люди пишаються, вони несуть це. В Україні, ну не лише в Україні, з абсолютно об'єктивних причин, да, коли люди в стресі, коли люди постійно знаходяться на межі виживання, що з нами дійсно відбувається, дуже складно переступити і зробити добре, я поділюся. Я розкажу, дуже складно посміхнутися. А ще ж бояться плагіата також, бояться, так? Бояться плагіату, взагалі всього бояться. Не вміють себе презентувати, хоча знають. Це теж, на жаль, суспільство нав'язує ці моделі поведінки. І я б сказала, що зараз у українців єдина, от справді там, де ми відстаємо, це модель поведінки, модель спілкування. І в цьому теж наша, тобто наша місія така велика, це показувати оцей, оцю модель, як американці кажуть, у них там learn, play, make, share. Там, вчись, грай, роби. І ділися. Ділися – це теж обов'язкова річ. Я думаю, що завдяки вашим зусиллям і завдяки вашим соратникам, які вам допомагають просувати в Україні мейкерський рух, а це частка великого світового мейкерського руху, спрямованого на те, щоб людина вивільнила свою творчу енергію і щось робила всупереч всьому, ми зможемо і в Україні цей рух поширити і також вивести його на достойний рівень. Світлана Бовкун, представниця мейкерського руху і популяризаторка мейкерського руху, була з нами у цій студії у програмі «Радіо День». Я нагадую, дякую вам. Дякую вам. Нагадую, що завтра у нас готується нова програма і дві чудові теми. Інтригу буду тримати, анонс ви почуєте в радіоефірі або побачите на сайті Українського радіо, також на сторінці Українського радіо у Фейсбук. А зараз дякую всім за увагу. З вами була Галина Бабій, режисери прямого ефіру Олена Мосичук та Ірина Безручко.